Субсидію пенсіонери практично завжди отримували разом з пенсією. Та у січні відбулася затримка з перерахування державних коштів. Як повідомляють у міському департаменті соціальної політики, нині житлова субсидія надійшла криворіжцям у повному обсязі. Що житлова субсидія – це державні кошти. Після їх надходження вони перераховуються безпосередньо отримувачам протягом 1-2 днів. В залежності від того, отримує громадяни через банківську установу її або через поштове відділення. Тому затримка не пов'язана з роботою управління соцзахисту, а пов'язана з в січні це було в першу чергу пов'язано зі зміною форми фінансування, вірніше механізму фінансування і зміни банківських рахунків. З 1 жовтня минулого року в Україні діють дві системи надання субсидій – як безготівкова, так і готівкою. Безготівкова субсидія призначається тим, хто звертається вперше, або тим, хто має заборгованість за житлово-комунальні послуги. Та окремі криворіжці занепокоєні тим, що не мають заборгованості, а субсидія призначена у безготівковій формі. Інформацію про заборгованість надає житлово-комунальне підприємство. І якщо вже ця інформація наявна, в незалежності від того, була ця заборгованість сплачена, тому субсидія на наступний період, тобто до квітня наступного року, призначається виключно у безготівковій формі. Перейти з безготівкової на готівкову форму після погашення боргу або за заявою неможливо. Тим часом на просторах інтернету з'явилася інформація, що перехід з однієї форми виплати на іншу таки можливий. У департаменті соцполітики стверджують, це стосується виключно пільг на оплату житлово-комунальних послуг і не має жодного стосунку до житлової субсидії. Щодо боргів пояснюють, сума заборгованості, яка є вирішальною при визначенні права на отримання готівкової чи безготівкової форми, складає 340 гривень. Це сума не за одну послугу, а загальний борг по організаціях. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.